Мова – краса спілкування. Мова – як сонце ясне. Мова – то предків надбання. Мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'ємо сльоза джерело. Мова – це наша світлиця. Вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову як матір любіть.